страсти из-за декларации нардепа Лозового. Комитет по вопросам регламента и организации работы Верховной Рады не поддержал снятие неприкосновенности с нардепа от радикальной партии Андрея Лозового. Напомню, народного избранника обвиняют в неуплате налогов в размере почти 2 миллионов гривен. Это стало известно после заполнения электронной декларации. Я не є людина, яка хоче попри все посадити народного депутата. Будь-якого. Я є людина, яка хоче привчити депутатів, а через цю демонстрацію і все суспільство, що платити податки є не ганьбою, а доблестью. Сам Андрей Лозовой объяснил, что задекларированная недвижимость – ничто иное, как наследство. Радикал опровергает информацию, что он не уплатил налоги, а дело называет политическим заказом. Кроме того, Лозовой обвинил в сокрытии имущества самого генпрокурора. Генеральний прокурор Луценко приховує колекцію холодної зброї. Генеральний прокурор живе в будинку площею 859 квадратних метрів. Власником формально... Ваші колеги були біля того будинку, сказав Луценко, що це не його. Потім сказав, що знімає у друзів. Потім виявилося, що це будинок його тестя, і він про це забув.